Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як вибір нитки впливає на розмір готового виробу. Оці два гаманця зв'язані повністю за однією схемою. Починається з кільця амігурумі і доходить до 6 прибавок і доходить до 6 стовпчиків між прибавками. Це так само зроблено. Теж до 6 стовпчиків між прибавками. Але для оцих маленьких використовувалася нитка Yarn Art Jeans і гачок номер 2,5. А для цих використовувалася оця нитка і гачок номер 3. Всього 0,5 різниця між розмірами гачка і майже в 2 рази різниця в розмірі між готовими роботами. Ці гаманці більші, мені здається, більш функціональними, в них просто більше поміститься різноманітних речей, там чехол від навушників, косметика, ключі, гроші, паперові, монети. Тобто тут дійсно можна щось зберігати, носити з собою. А ці малі, якщо чесно, окрім того, щоб там носити монети, я нічого не придумала, бо воно виходить таке малесеньке, що не зрозуміло, що туди ще можна помістити. Але якщо як прикраса на сумку, то доволі симпатично. Це в нас жабенята вийшли. Тут пузика я не робила, трошки інша використовувалася техніка вив'язування стінок. Тут в розкол, а тут звичайний хрест. Але все інше так само, навіть кількість стовпчиків однакова і на тому, і на тому. Так, медведики трошки посунемо. Медведики, мені оцей малий дуже сильно подобається. Він милий, симпатичний. Він навіть просто як декор може використовуватися. Так само тут джинс-яр, тут бікіні шикіміки, все однаково, розмір в 2 рази більше. Тут трошки тут вони трошки відрізняються. Мені дуже захотілося зробити каченя, бо в мене ці носики лежать вже декілька місяців, і я все хочу їх кудись використати. Саме для такого розміру вони добре підходять. Ось така маніпуська виходить. І вона виходить більш м'яка, бо нитка більш м'якіша і тонкіша. Єдине, що я передумала, що мої цукерки, які з собою ношу, вони теж, в принципі, меншої кількості, але вони теж сюди помістяться. От таким варіантом. Хочу ще перевірити, наскільки це ж все-таки буде зручно з монетами. Доволі зручно. В принципі, для монет, куди ж без тебе? Так. В принципі, для монет доволі така цікава ідея. Мені подобається. Зараз сталося подивитися, в чому буде різниця, як вони будуть виглядати, якщо їх використовувати на сумці, і якщо це мале жабеня. Мале, мені здається, навіть трошки більш симпатично, якщо це невеличка сумка. Якщо це рюкзак, то, мабуть, там не буде великої різниці. Так, це медведик, якщо великий і малий. О, так, прекрасно.
Нав'язала гаманців, тепер хоч кожен день вішай собі новий. Оцей більш всього, мені здається, підходить під цю сумку. Так, і каченя. О, дивись тільки, яке гарне. Не придумала, кого ще зв'язати, а як гаманці. Може будуть ще якісь ідеї, тоді вам покажу. Всім па-па!